Далі наша мова з президентом баскетбольного клубу «Дніпро» Валерієм Кондратієм. Валерій Валерійович, я вітаю вас в студії. Востаннє ми зустрічалися, здається, на початку пандемії коронавірусу, коли був чемпіонат, дочасно було завершено. Ви стали чемпіонами. Здається, востаннє ми тоді, чи крайній раз ми зустрічалися. Сьогодні ми вже зустрічаємося в новорічно-різдвяні свята. Якщо подивитися так трішки назад, 2020 рік, не будемо згадувати, що він там взагалі нам приніс. З точки зору виступу вашої команди, наскільки ви залишилися задоволені, як чемпіонатом, який завершився дочасно, так і вже було багато зіграно. Це і фінал Кубка чотирьох. Ну і зараз ваша команда йде другою в чемпіонаті Суперліги, зазнавши єдиної поразки від «Київбаскету», яка і визначила її місце, хоча був після того феєричний матч, у якому ви знищили одного свого такого принципового суперника Кам'янський Прометей. Але давайте по черзі. От 20-й рік, який ми бачиться сьогодні, і якщо стисло, підсумки його. Добрий день. Ну, звісно, 20-й рік оказався не таким простим, хоча ми, як в спорті, не буває таких простих сезонів. Но здесь в этом году приходилось бороться не только со своими соперниками, да, а вмешалась ситуация, которая не отвечает правилам фаерплей. Это пандемия коронавирус. И наша команда в сентябре месяце на себе это прочувствовала, когда на сборах в Турции мы начали постепенно 1, 2, 3. Чихание все началось. Да, да. И потом закончилось тем, что практически вся команда переболела. И, конечно же, это не могло не повлиять на подготовку команды к старту чемпионата и к отборочным играм квалификации Лиги чемпионов. Поэтому такое вот мы одни из первых в стране в баскетболе это на себе прочувствовали. Еще многие об этом не знали и так с усмешкой к этому относились. Сейчас все относятся совсем по-другому, и многие команды это все прочувствовали на себе. И самое главное, что процесс реабилитации, он у каждого происходит по-разному. И каждый человек, каждый спортсмен выходит на свой пик формы через какое-то время. Кто-то выйдет через неделю, а кто-то месяц не может прийти в себя. Поэтому 20-й год был в этом плане очень тяжело. Ну, если говорить про чемпионство, ваша суперліга, мабуть, надовго заятриться в серці. Фінал, який, звісно, фінал чотирьох Кубка України, який, звісно, безперечно сподобався всім глядачам за інтригою. Єдине, кому не сподобався, це уболівальникам Дніпра, звісно, вашій команді. Програти на заключній секунді, коли здавалося, що ще по ходу матчу всі були переконані в тому, що саме ви станете володарями Кубка, я думаю, будете згадувати довго-довго-довго. Вы знаете, это спорт, нужно уметь держать удар, но я еще раз говорю, что я благодарен ребятам, которые в эти два матча они шли день за днем, и, повторюсь, они играли все с неделю только как после болезни. И нам даже было сложно пройти в полуфинал в непростую команду Одессы. На Южный, конечно, все настроились, и практически победа была у нас уже в кармане, но вот видите, как такой шальной бросок, мы выиграли 2 очка, шальной бросок сирены, и минус 1 очко мы финал проиграли, поэтому так бывает. Ориш, ну, я дивився два матчі, поки що головні матчі вашої команди в першій частині сезону, поки що мається на увазі, це з «Київбаскетом», і потім був феєричний матч проти Кам'янського «Прометею». Ви знаєте, до мене склалось враження, коли я, здається, вам писав в телефоні, що от мені здалося, що в матчі з «Київбаскетом» ось команда якась була, ну, здалося, мені здалося, може ви мене поправите, там, от трішки команда була не керована, здавалося, кожен грав сам по собі. І такі, знаєте, знову ж таки, коли ви грали з Кам'янським «Прометеєм», зрозуміло, що принципова дербі, принципова зустріч, принципові, скажімо так, власники команди там, і ви просто їх винесли вдома в синіку. Хоча, скажімо так, за підбором виконавців, Кам'янський «Прометей» на сьогодні, ну, скажімо так, м'яко кажучи, переважає «Київбаскет». От чому ви бачите от ці два матчі? Ну, я хотел немножко вернуться к первому игре с «Київбаскетом».
вы не забывайте, что мы играли еще без двух игроков, которые важны нашей команде. Не играл наш легионер Террелл, и был еще травмирован Юсуф Санон. И Слава Бобров, который вернулся в Украину и играет сейчас за нашу команду, это была только его вторая игра. Поэтому, вы правильно заметили, еще была какая-то проблема в командных взаимодействиях. А на игру с Каменским, но опять-таки хочу вас немного поправить, то есть у нас нет принципиальных соперников. Мы, может быть, для кого-то принципиальные соперники, и в принципе это понятно, команда-лидер и команда, которая с большой уже историей, а команды, которые там недавно только создались, им, конечно же, нужно себе заявить, обыграть и чемпиона, и команду, которая со своей историей. Поэтому в Каменском очень сильный подбор исполнителей, как украинских, так и легионеров. И всегда для зрителя очень интересная игра. Но в этот день так сложилось. У нас был максимальный настрой. Не знаю, что было там с Каменским. Ну, там все решилось. Для зрителя, кажется, в первой четверти, но для меня оно решилось только когда был конечный свисток. Потому что у нас в том году тоже мы играли с Каменским, у них на выезде выигрывали после первой половины больше 20 очков, а в третьей четверти уже проигрывали 4 или в четвертой четверти и выиграли там 9 в концовке. Поэтому это очень серьезная команда, и с такими игроками расслабляться нельзя, они могут сделать камбэк в любой момент. Валерійович, 8 січня ми напередодні ефіру з вами говорили, що такі короткі буде святкування. 2 січня команда вже збирається докупи, продовжується тренувальний процес. 8 січня вже стартує поновлюється чемпіонат Суперліги. Пари матчі далі на вас очікує зараз в зв'язку з пандемією коронавірусу. Вас очікує в Польщі турнір Кубка Європи. Звісно, стоїть завдання подолати попередній етап і вийти далі. Ось які плани команди на найближчу перспективу і з точки зору, за кубок поки що не трогаємо, хоча можете сказати, чому цьогоріч такий формат. Раніше був кубок 4, зараз кубок 8, потім буде кубок 16. Ну, кубок давайте залишимо, давайте розпочнемо з поновлення чемпіонату. Ну, как вы уже знаете, чемпионат закончился немного раньше в связи с пандемией, и получились такие, как бонус-каникулы для игроков. Можете, користуючись нагодою, я знаю, що ви говорите всегда чесно і відверто, скажіть, чим була паніка викликана така, ну, місцева паніка президентом ФБУ, який говорить, ми дочасно завершимо чемпіонат, ось нам Держкомспорт не дає грошей сюди-туди, ну, Суперліга – це окрема комерційна структура, які, ну, відповідно до того, що Федерація баскетболу надає право на проведення змагань, збирають внески, і ви самі маєте вирішувати, як проводити чемпіонат. І тут паніка президента. Нет, вы все правильно говорите, но у нас сейчас статус чемпионата, что мы еще его не как раньше, мы не проводим самостоятельно Суперлиги, у нас все время это длится, что каждый чемпионат будет под эгидой Суперлиги, а на самом деле это все, когда начинается чемпионат, оказывается, что он проходит под эгидой Федерации. Но думаю, в следующем году, наверное, уже ситуация поменяется, и поэтому президент Федерации сам, к сожалению, переболел очень так тяжело, это болезнью, и на его, и тут не сложно его судить, потому что на его взгляд это, то есть, могли бы другие последствия. Это никто не может на это отреагировать, как оно было бы на самом деле. Поэтому, то есть, принял решение его остановить. Хотя, как вы правильно говорите, это должны каждый клуб между собой совещаться и решать. Одно дело остановить там детские чемпионаты, которые напрямую подчиняются федерации там, и но другое дело чемпионат Суперлиги. Поэтому, конечно, есть вопросы, кому-то это понравилось, кому-то нет. Но факт остается фактом. То есть решил перестраховаться. Формулировка, которая там была для этого, ну, мне она не совсем понятна. Ну, я не хотел бы углубляться в эти моменты. Добре, давайте тоді так. Наскільки на сьогоднішній день, наскільки вам вдалося, скажімо так, проаналізувати, якщо не проаналізувати, то хоча б, скажімо так, познайомитися ближче. Анвіл, Фрібург,
Лондон, суперники ваші по груповому етапу групи І Кубка Європи. Ну, Анвіла очень приличная команда, вы знаете, она всегда идет на первых позициях в чемпионате Польши и с большим европейским опытом. За швейцарскую команду не скажу, но то есть она лидер в швейцарском чемпионате. И команда из Лондона там очень много играет достаточно хороших легионеров, поэтому все команды хорошо укомплектованы. И тот факт, что не будет домашних поединков, намного усложняет проходы в дальнейшую часть чемпионата. То есть все зависит от одной игры, вы сами это знаете. То есть кому-то в этот день пойдет фарт, кто-то хорошо сделает реализацию там, дальних бросков. Там, Как пида. Как пойдет, да, вроде говорят. У кого-то хуже, а уже второго шанса приехать домой и отыграться уже не будет. Поэтому все из одной игры намного сложнее. Плюс я хотел вернуться на тот момент, что самая главная проблема 2020 года – это то, что мы играем без зрителей, без наших болельщиков. Потому что… А враховуючи, які вони дні три? Знаєте, це не можна передати, як це тяжело без них грати. В порожньому залі, да? Так, поэтому, а тим більше, ви знаєте, наші болельщики, ви неоднократно були в нашому залі, коли він переповнений, коли більше тисячі, гонять, людей, кожна команда Суперліги з опаской сюди їхала, тому що найбільш гарячий зал був в Дніпрі. Поэтому мы надеемся, что это в конце концов закончится, и зрители вернутся на свои трибуны и будут поддерживать нашу команду. Скажіть, чи з'ясувалося якось питання про Санона, тому що він був травмований, там лікувався, відновлювався, повернувся. Зараз з'явилися чутки, що він має повернутися в NBA, Вашингтон передав на нього права в інший клуб. Наскільки, хоча він же ж там в Олімпії, в Любляні був, на якому він, ну, на білому світі зрозуміло. Де він зараз? Ну, зараз він то у Дніпрі. Яке його найближче майбутнє? Який його статус? Да. Можна так сказати. Ну, Санон є воспитанником нашої академії. І зараз у нього контракт з баскетбольним клубом Дніпро. І ми сподіваємося, що при першій можливості, якщо його пригласять в НБА, то клуб його з удовольствием даст сопровождение, пусть едет парень, себе показывает. Но я думаю, что в этом сезоне он уже доиграет в Днепре, потому что в Америке сезон уже стартовал. Поэтому на этот год уже Санон будет играть в Днепре. Ну, декілька слів про наші команди Дніпро-2, Дніпро-3. І я був так приємно здивований, те, що дівчата повернулися в палац спорту «Шинник», і дві перемоги вони відсвяткували. Ви звернули увагу на жіночий баскетбол, чи це було просто так, дали можливість спробувати себе у гарному залі? Нет, я скажу, вы просто не замечали, а мы с женским баскетболом так не расставались. Единственное, у нас не была команда представлена в Суперлиге, а у нас и команда была в высшей лиге, которая состоит только из воспитанников нашей академии. И играли они в детской школе. Ну, конечно, уже там мастерство и уровень растет. И считаю, что они должны играть в достойных, хороших условиях, поэтому все наши команды играют в спорткомплексе. И скажу больше, что финалы молодежных юношеских чемпионатов, которые будут проходить, тоже будут играться в спорткомплексе, чтобы люди понимали уже вот это ощущение спортивной арены, где куются победы баскетбольным клубом «Небо». Ну, даст Бог, традиційно в травні місяці ми проводимо, я вже з рахунку збився, фінал шкільної баскетбольної ліги, яке стало невід'ємною частиною не тільки календаря, мені здається, навчального року всього, тому що мені здається, що подібного немає в жодному місці, і будемо вірити в те, що цьогоріч пандемія коронавірусу не стане на заваді провести такий грандіозне свято дитячого баскетболу. Единственное, что в этом году я подозреваю, что все-таки она пройдет по, наверное,
сокращенной системе, потому что в связи с пандемией мы не понимаем, как оно дальше будет. А так, мероприятия, конечно, на протяжении 5-6 лет мы проводили эти соревнования, участвовали, увидели там тысячи детей, это больше 120 или 130 школ, и в каждой школе была своя команда мальчиков и девочек, двух возрастов, там 6-е классы, 7-е и там 9-10, поэтому очень большое количество было задействовано детей. И ребята сюда, и игроки приезжали на финальные. Дивиться, ну, да. Дивиться, як діти грають, да, там да, плачуть. Да, там, они, дети не професіонали. Кто-то после этого влюбился в баскетбол. Но, во всяком случае, все были с хорошим настроением и понимали, что баскетбол – это хорошая игра, которой можно заниматься в любое время года, не только в спортивных залах, но и когда заканчивается учебный год. У нас есть площадки на улицах, и с удовольствием мы ждем, пусть дети приходят и занимаются там. Валерич, ну, у нас новорічні різдвяні свята. Я думаю, що сьогодні, користуючись нагодою, ми можемо від імені вашого баскетбольного клубу, від імені всіх прихильників баскетболу привітати усіх з новим 2021 роком, ну і, звісно, побажати всього того, що ви вважаєте. Ну, конечно, пользуясь такой возможностью, хотел от нашей баскетбольной семьи поздравить всех жителей города, поздравить болельщиков, поздравить фанатов с наступающим Новым годом, с наступающим Рождеством. И, конечно же, пожелать им самое главное – крепкого здоровья, хорошего настроения, улыбки, благополучия в семьях. И самое главное – любите спорт, занимайтесь спортом, ведите здоровый образ жизни. Ну що ж, на такій позитивній ноті з вуст президента баскетбольного клубу Дніпро Валерія Кондратєва. Ми йому дякуємо за те, що він знайшов час, завітав до нас. Ми, в свою чергу, також бажаємо вам, вашій родині, всім-всім-всім бути здоровими, а вашій команді другий рік поспіль підтвердити звання чемпіона Суперліги, і якого ми далі не будемо загадувати, пройти у турнірі Кубка Європи. Ми вам цього бажаємо, а гравцям нашого баскетбольного клубу вдало виступити у заключних відбіркових матчах чемпіонату Європи, хоча вони в складі нашої національної збірної вже завоювали право стартувати на чемпіонаті Європи. Але, як говорять, далі буде. Валерій Кондратєв був гостем програми «Дніпро футбол», а наша програма продовжується, і ми йдемо далі.